поки Україна латає понівечно-російськими ракетами інфраструктуру чорноморських портів, тривожні новини надходять з західного кордону. Польща та Угорщина погрожують заблокувати ввезення українського зерна. На саміті агроміністрів п'яти східних країн ЄС у Варшаві польський прем'єр Матеуш Моравецький висловився дуже жорстко. Я хочу чітко дати зрозуміти, ми не відкриємо наш кордон. Або Єврокомісія погодиться спільно розробити регламенти, які продовжать цю заборону, або ми зробимо це самі. Ми будемо твердими, будемо рішучими і однозначно захищатимемо польського аграрія. Така заява наробила багато галасу, і польський прем'єр поспішив з виправданнями. Про транзит українського зерна не йдеться. Через Польщу проходить один з коридорів солідарності, яким наше збіжжя вивозять для подальшого доправлення замовникам. Разом з тим, у квітні наші західні сусіди повстали проти імпорту української пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику. Адже дешеве збіжжя заполонило їхній внутрішній ринок. Збитки фермерів п'яти країн через наплив українського зерна у Єврокомісії оцінили на 400 мільйонів євро і запропонували субсидії. А потім таки погодилися на заборону імпорту для цих членів ЄС до 15 вересня. Обмеження планували знімати поступово, однак тепер коаліція східноєвропейських країн пропонує їх продовжити. Мовляв, так буде навіть краще. У Польщі транзит кукурудзи і пшениці разом у січні становив 114 тисяч тонн, у березні 120 тисяч тонн, а от у червні вже 260 тисяч тонн. Це показує, що обмеження, запроваджене Єврокомісією, призвело до дворазового збільшення експорту для України через Польщу. Натомість в українському уряді заклики продовжити заборону на імпорт назвали недружніми і популістськими. У Мінагро наголошують, не вимагають від країн ЄС надміру, лише дотримання правил вільної торгівлі. З повагою ставимося до цих всіх країн, тому що вони багато роблять і, надіюсь, буду робити. Це також правда. Разом з тим, я думаю, що нам треба, очевидно, виглядає на таке, кожен день нагадувати, що умови, в яких працюють наші фермери і фермери сусідніх країн, вони не то, що не співрозмірні, це... Ну, навіть слово таке застосовувати, щоб якимсь чином це оцінювати, його неможливо в даних умовах. І це, очевидно, повинно враховуватись. Свою позицію Мінагро просуває через спільну комісію з ЄС, до якої входять представники п'яти наших західних сусідів. Окрім того, Україна просить євроуряд субсидувати транспортування української агропродукції через далекі європейські порти. Без цієї компенсації доїхати українському зерну до Гамбургу немає змісту. Краще тоді взагалі нікуди не їхати. І цей механізм, дозволить, коли ми говоримо про збільшення шляхів солідарності, дійсно це зробити. Тому що воно вирішить економічне питання доцільності цих всіх шляхів солідарності, що насправді є основним. Єврочиновники поки відповіді на усі ці питання не мають. Розмірковують, як реагувати на нові виклики. Якщо морський шлях буде закрито, нам доведеться збільшити потужність експорту українського зерна через наші порти, що означає більше зусиль для сусідів України. Їм доведеться більше сприяти, відкриваючи кордони та полегшуючи транспортування. Ми багато зробили, ми маємо зробити більше. На вирішення комплексної проблеми вивезення українського зерна у Єврокомісії часу небагато, адже на підході вже новий урожай, який теж потрібно транспортувати. Допомогти у цьому європейським партнерам обіцяють США. Ольга Жудецька, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».